А зараз давайте ми трохи зупинимося на такому питанні, як історія і географія підтримувальної терапії агоністами опіоїдів. Вперше ідея використовувати метадон для лікування опіоїдної залежності виникла в Канаді, а пізніше в Сполучених Штатах в 64-му році минулого століття, і належить вона двом дослідникам – це Вінсент Доул і Марі Нісвантер. Вінсент Доул був експериментатором і дослідником, а Марі Нісвантер була психіатром. І вони перші відмовились від ідеї лікування залежності як гострого захворювання. Тобто вони відмовились від того, щоб спрямовувати хворих на повну і остаточну відмову від опіоїдів, що раніше було дуже поширено в Сполучених Штатах, і здебільшого хворі тоді лікувалися всякими психологічними методами, психотерапевтичними, і серед них був психоаналіз, а також програма «12 кроків». Вінсент Доул вирішив спробувати, що буде, якщо людям давати постійно препарат, який би підтримував рівень опіоїдів в крові на стабільній дозі. І це був метадон, тому що метадон був єдиний на той час засобом, єдиною речовиною, яка забезпечувала стабільний рівень опіоїдів в крові протягом доби. Тобто завдяки тому, що період напіввиведення десь 24 години, то можна було досягти такого дозування, що людина отримала один раз на добу цей препарат і почувала себе добре, в неї не було синдрому відміни. Таке лікування можна було запропонувати тільки в тих умовах, що ви мали препарат довгої дії. Бо морфін і героїн, до речі, колись в Росії пропонували лікування морфіном, і хворим надавали ін'єкції морфіна, але це треба було робити 2-3 рази на день, тому що цей препарат дуже швидко метаболізувався. І, до речі, головна перевага метадону була в тому, що його можна було приймати через рот. Тобто це був пероральний прийом, і можна було звільнитися від ін'єкції. Сам метадон був відкритий значно раніше, його синтезували десь приблизно в кінці 30-х років в Німеччині, потім він був дороблений американцями, тому що всі розробки стосовно метадону потрапили під час окупації при закінченні Другої світової війни до американців. І вони в своїх лабораторіях довели цей препарат до такого стану, що його можна було використовувати як анальгетик. Тобто його спочатку вважали засобом позбавлення від болю. Але завдяки Долу і Нісвантер це спробували використовувати для лікування залежності. І з'ясувалось, що цей препарат дуже добре працює. Він працює в тому сенсі, що люди позбавляються потреби кожного дня по кілька разів робити собі ін'єкції героїну. Якщо вони певний час приймають цей препарат, то їх стан стабілізується, у них покращується стан центральної нервової системи, це віддзеркалюється на їхній поведінці, на їхньому емоціональному стані. І протягом 64-го, 66-го, 68-го року було проведено багато спостережень, було зроблено багато публікацій, і це лікування отримало право на існування. Не все було так просто. В Америці також був дуже сильний спротив, поначалу спротив цього лікування. І деяких лікарів звинувачували в тому, що вони фактично не лікують хворих, а просто дають їм можливість продовжувати свою залежність. Були непоодинокі випадки, коли лікарів навіть відправляли за грати за те, що вони прописували своїм пацієнтам метадон.
І так тривало кілька років, аж до того часу, коли почалася епідемія ВІЛ-СНІДу. І тоді стало зрозуміло, що завдяки таким методом, як підтримувальна терапія метадоном, можна зупинити епідемію ВІЛ-інфекцій серед споживачів наркотиків, які споживають наркотики ін'єкційним шляхом. І тоді почалася якби нова хвиля використання метадону. Він став поширюватися з Сполучених Штатів на інші європейські країни, в Австралію, в ті країни, де людство, де суспільство стикнулося новою для себе проблемою – ВІЛ-СНІД. І з часом професіонали, вони позбулися багатьох стереотипів і забобонів, в них була відпрацьована певна система і розуміння, які пацієнти потребують такого лікування, як це лікування має бути організоване, які дози, який має бути супровід в психологічному, в соціальному плані. Ще одна важлива річ, що завдяки метадону пацієнти почали спілкуватися з медичним персоналом. Якщо наркоспоживачі, вони стоять осторонь від всяких медичних втручань, і вони самі собі лікарі, так би мовити, вони купляють десь на чорному ринку наркотик, вони самі собі його готують, самі собі його вводять. І якщо в них і виникають проблеми, то зазвичай вони не дуже беруть їх до уваги, тому що під впливом наркотиків їм все здається у них нормально. Але коли вони починають лікування метадоном, а це завжди відбувається під наглядом медичного персоналу, то тоді вони починають в себе відкривати і інші медичні проблеми. І фактично лікування метадоном стає такою платформою, таким майданчиком, де людина з багаточисельними медичними проблемами отримує можливість зустрітися з медичними професіоналами і отримати діагностику і своєчасне лікування. Дуже важливим етапом стало відкриття бупринорфіну. Бупринорфін вперше був використаний тільки в 1980 році, на приблизно 20 років пізніше, ніж метадон. І бупринорфін використали для лікування опіоїдної залежності і побачили, що він також достатньо активний. Але дуже важливою рисою бупринорфіну було те, що він не давав передозування. Він був відносно безпечним препаратом. Його можна було використовувати в амбулаторній практиці, навіть коли людина отримує просто рецепт і сама за рецептом може купити або отримати бупринорфін і приймати його самостійно. Тому що ризик передозування при цьому лікуванні він значно менший на порядки. Як я згадував це в тій презентації, яка була присвячена опіоїдам, тільки в комбінації з алкоголем або з бензодіазепинами бупринорфін є більш-менш небезпечним. І фактично, наприкінці минулого століття виявилось, що лікарі мають два препарати, які дійсно з доказовою ефективністю працюють при опіоїдній залежності, завдяки яким можна стабілізувати цих хворих і зменшити рівень проблем для суспільства просто на порядок. Подивіться зараз на мапу, на якій показано, де люди вживають здебільшого опіоїди. Це Північна Америка, це Росія, це Іран, це Австралія, ну а також інші країни Азії і Західної Європи. Якщо ми подивимося на країни колишнього СРСР, країни СНД,
то вони всі йшли більш-менш схожим шляхом. Перша країна, в якій застосували метадон, це був Киргизстан. Там початок цих програм приходиться на 2002 рік. В Азербайджані, в Молдові – 2004 рік. В Україні ми почали лікування бупрінорфіном в 2004 році, і тільки в 2008 ми змогли довести, що лікування метадоном також має право на існування. В інших країнах, ви бачите на таблиці, і Грузія, Білорусія, Казахстан. Цікавий досвід в Узбекистані. В Узбекистані почали лікування метадоном у 2008 році, але через два роки відмовились від нього без пояснення причин, бо вирішили, що це не цілесообразно. Скоріше за все, тільки з міркувань політичного характеру. Яким способом надають підтримувальну терапію? Не обов'язково це має бути тільки наркологічний заклад. Справа в тому, що в більшості країн світу наркологів не існує, а так звані психіатри з лікування залежності, вони існують в дуже малій кількості і займаються, як правило, обмеженим колом хворих, в яких дуже складні питання, є проблеми, коморбідні психічні розлади. А основну масу хворих з опіоїдною залежністю лікують лікарі загальної практики або сімейні лікарі. І до таких країн відносяться Австрія, Бельгія, Німеччина, Люксембург і так далі. Ви бачите перед собою цю картинку. Є спеціалізовані центри, в спеціалізованих центрах надаються здебільшого метадон. І це все ж таки центри амбулаторні. Немає фактично таких клінік, де би люди знаходили довгий час в стаціонарних умовах для лікування метадоном. І лікування метадоном, і особливо бупрінорфіном – це виключно амбулаторна практика. Є змішані підходи, такі як Фінляндія, Швеція, де є і лікування в спеціальних центрах, і лікування лікарями загальної практики. В Україні ми маємо сьогодні ситуацію, коли лікування агоністами надається в наркологічних стаціонарах, в фтизіатричних стаціонарах для хворих на туберкульоз, в центрах профілактики і боротьби з ВІЛ-СНІД, в лікарнях районних, тобто багатопрофільних лікарнях. І, на щастя, ми вже маємо досвід лікування в центрах первинної медико-санітарної допомоги, тобто в центрах сімейної медицини. І це найкращий варіант, тому що там пацієнти можуть отримати лікування інтегроване, тобто не тільки залежності, але й інших своїх проблем, які в них є. І ці центри, вони абсолютно не стигматизовані. Туди люди приходять з усякими проблемами, і хворий із залежністю, приходячи до такого центру, вважає себе просто хворим, а не якимось особливим стигматизованим суб'єктом, на якого дивляться так специфічно, і якому треба ховати своє захворювання, і треба обов'язково якось виправдовуватись перед суспільством. Якщо ви подивитесь на цю таблицю, де перелікується кількість хворих, які отримують підтримувальну терапію агоністами, то побачите, що найбільша кількість, тобто десь 50 і більше відсотків хворих отримують пацієнти в найбільш розвинутих країнах, таких як Велика Британія, Італія, Німеччина і так далі. Тобто, чим країна вище за рівнем охоплення медичними послугами і, як інколи ми кажемо, найбільш успішні і найбільш просунуті в економічному плані країни, тим більше там, більший відсоток людей з залежністю мають доступ до лікування. Тобто, є певна кореляція. І навпаки, чим в країні менш розвинуті механізми відслідковування людського здоров'я і налагодження медичної допомоги, тим цей відсоток
менше. Тобто, якщо Україна зараз рухається в напрямку європейської спільноти, то вона має такі орієнтири, що десь приблизно 40-50% хворих з опіоїдною залежністю має отримувати підтримувальну терапію агоністами опіоїдів. Чим більше хворих буде залучено до такого лікування, тим це вигідніше і для самих хворих, і для суспільства. Зараз ми маємо зупинитися на такому питанні, як економічна ефективність. Зрозуміло, що люди, які страждають на залежність від опіоїдів, вони не завжди можуть сплачувати з власної кишені за медичні послуги. Дуже часто вони не мають роботи і, відповідно, вони не мають страховки. Тобто, це категорія громадян, за яких має сплачувати суспільство. Але суспільство все ж таки вже сьогодні усвідомлює, що якщо воно не буде цього робити, то воно пізніше буде нести значно більші витрати і тягар, який приходиться нести, пов'язаний із громадським здоров'ям, буде тільки збільшуватись. Тому ми беремо до уваги таку річ, як економічна ефективність лікування. І маємо рахувати, який спосіб, яка модель і які фармакологічні засоби є більш ефективними порівнянні із своєю ціною. Тому що треба обов'язково співвідносити витрати на лікування і ефект від цього лікування. Бо інколи ефект може бути добрий, але ціна може бути така, що суспільству це буде не під силу. І навпаки, може бути якесь дуже з економічної точки зору легке втручання, але воно не буде давати того ефекту, на який ми розраховуємо. Лікування метадоном є дуже економічно ефективним. І воно обходиться набагато дешевше альтернативних варіантів. Тому що воно і сприяє скороченню вживанню заборонених опіоїдів, і скорочує ті медичні витрати і соціальні витрати, які пов'язані з вживанням наркотиків. Кожен долар, який вкладений в програми підтримувальної терапії агоністами, може зберегти від 4 до 7 доларів завдяки зниженню втрат на злочинність, зниженню тих проблем, які пов'язані з лікуванням важких захворювань, передозувань ВІЛ-інфекції і так далі, зниженню витрат, викликаних грабунками, крадіжками. Можна тільки на одному прикладі показати, що, наприклад, хворий на залежність, якщо йому потрібна доза, він інколи створює, ну, наприклад, він може розбити скло в автомобілі для того, щоб витащити там, наприклад, радіопристрій і продати його, ну, скажімо так, за 20 доларів. А той, хто потім має ремонтувати цей автомобіль, він витратить щонайменше 200, а може і 400 доларів. Якщо ми витратили на лікування цього хворого приблизно 100 доларів на рік, то ми, може, зекономили щонайменше там 400 чи 300 тому, хто ремонтував би автівку. І це тільки єдиний приклад, і він найбільш такий простий і очевидний. Але вже доведено, що зниження витрат на кримінальне судочинство, на відшкодування тих збитків, які приносять люди, які в пошуку наркотичних речовин створюють злочини, це все виправдовує. Тобто, економія на судочинство, на медичні всякі втручання, вона призводить до того, що сьогодні вважається, що співвідношення витрат на лікування залежності і ефекти від нього є 12 к 1. Тобто на кожний долар ми можемо отримати до 12 доларів ефективності. Значна кількість досліджень підтверджує, що економія завжди є і в сенсі також гуманістичному. Тому що ми зберігаємо життя, ми зберігаємо здоров'я, ми зберігаємо
інколи спокій громадян, який би суттєво страждав, якщо б люди не отримували це лікування.